нас є новини. Допит не відбувся, бо такого плану здійснити допит не було взагалі. Присядьте хотя бы. Ниже, пожалуйста. Говорите, мы на, в эфире, все. Насправді був план спробувати вручити Петру Порошенку повідомлення про підозру. І як тільки ми з колегами зайшли до кабінету слідчого, ще до того, як розпочався допит, до нас прийшов працівник офісу генпрокурора, до речі, не представивши уповноваження. Бо це, напевно, не була пані Вінтіктова, яка одна, згідно з законом, була уповноважена повідомляти про підозру в таких випадках. І спробував здійснити повідомлення. Оскільки це не було згідно з законом, і це не було згідно з процедурою, ми відмовилися спілкуватися з цією людиною, і зараз Петро Порошенко залишив будинок ДБР. Я сподіваюся, що відразу зрозуміло, що вся ця справа про картини, вона насправді була фейковою. Вона не мала мети досягти певного законного рішення. Вони, мабуть, не сподіваються, що так вийде. І це був тільки привід, щоб оголосити підозру сьогодні. Я вважаю дуже важливим, щоб все суспільство розуміло, що відбувається. Що згідно з позицією, яку вже висловив пан Зеленський, президент Зеленський, Офіс Генерального прокурора, пані Вінтіктова та ДБР, фактично коють злочин. Вони фактично пробують приволокти до кримінальної відповідальності Петра Порошенка без жодних підстав. Справа, про яку йдеться, це справа про призначення пана Сьомочка заступником голови Служби зовнішньої розвідки. Ви знаєте, що це звинувачення, ця справа була сформульована так, що начебто Порошенко з метою вкрасти гроші, тобто заробітну платню Сьомочки, призначить його в обхід процедури на цю посаду. Це абсурд. Колишній генеральний прокурор пан Руслан Рябошапка вже говорив, що це юридичний перешок. І так воно є насправді. Це юридичний перешок. Ми бачили, що пані Венедиктовій зайняло майже 3 місяці, щоб прийняти це рішення, щоб підписати проєкт цієї підозри, які вона могла підписати з першого дня, коли вона була призначена на посаду генпрокурора. Вона не мала думки це зробити. Вона розуміє, я впевнений, що вона це розуміє, що підписання такої безпідставної підозри означає перспективу, реальну перспективу для неї самої бути привлеченою до кримінальної відповідальності. Нам дуже залежить на тому, щоб ви стежили за цією ситуацією. Я сподіваюся, що всі розуміють, наскільки це важливо. Це перший за цей рік. Це перша поважна спроба здійснення поважного політичного тиску на опозицію. Це політичне переслідування Петра Порошенка як політичного опонента президента Зеленського і як лідера опозиції. Це дуже-дуже серйозно. Дякую. Такі дальніші дійсно будуть. Ми, звичайно, влаштуємо всі відповідні заходи. Ми, напевно, звернемося безпосередньо до Офісу Генерального прокурора. Ми безпосередньо оскаржимо суду кожного службу і кожну слідчу дію цього керівника. Головне за все, щоб в нас залишався постійний контакт. Той факт, що ви тут присутні зараз, той факт, що ви стежите за цією ситуацією, це головне. Бо такі речі, як політичне переслідування лідера опозиції, можуть винуватися або в недемократичному суспільстві, або в таємниці від суспільства. Я сподіваюся, що ані того, ані другого в нас немає. Слідчі не, як дії слідчих було визнані, не відповідні до закону. Слідчі, продовжуючи цю кримінальну справу, звернулися до Печерського суду з клопотанням про примусовий привід Петра Порошенка.
на допит, начебто на допит, я наголошую, сьогодні, 10 червня. І є певний нюанс. Нюанс полягає на тому, що згідно з новою редакцією Кримінально-процесуального кодексу, народний депутат України може бути викликаний, до нього може бути на привід, виключно за результатом судового засідання за його участю. Це не недоторканність, це право бути почутим, це право висловити свою думку, коли тебе побоче про примусовий вихід. Суддя Соколов, який виніс це рішення про привід, цю ухвалу він зробив, виклик, що він не в курсі, що Петро Порошенко є народним депутатом. І це з одного боку смішно, бо в нас вже слідчі, які розслідують цю справу про картини, вони, як ми вже говорили, оглядали Вікіпедію, щоб з'ясувати, що Порошенко є депутатом. Суддя Соколов не знає про Вікіпедію. Але зараз зрозуміло, що це був трюк. І єдиною метою цього приводу і взагалі цієї кримінальної справи було залучити Петра Порошенка в такі умови в кабінеті слідчого ДБР, щоб до нього мог підійти працівник офісу генпрокурора і спробувати, ще раз наголошую, порушення процедури, вручити якийсь документ, який він називав підозрюваним проти того. По справі C5-3, по справі так званий Славі Сович. Це інша справа, вона не має ніякого відношення до справи Порошенка. Про Клінтон Байден так званий. Уникач в цій історії, він не є самостійним кандидатом. Ні, такого ніколи не було. І те, що ми зараз спостерігаємо, виглядає так, що генпрокурору та офісу президента їм байдуже, по якої саме справі буде підозрюваний. Їх влаштовує те, що це юридичний дрібниці, влаштовує те, що їх колишні союзники вже просто в очі кажуть, що так не можна. А сам той факт, що вони підписали якусь підозру, їх повністю влаштовує. На підставі того, що було прошено посадити уповноважену особу. Або ви не бачили доказів того, що це уповноважена особа. Це пані Єдинко, якщо вона цю підозру підписала, повинна була особисті з повною відповідальністю вручати її уповноважену. Вона злякалася цього, на жаль. І вона замість цього послала якогось працівника, який не мав за собою навіть завіреної копії дорожки. Тому у нас були всі підстави до спілкування з цим чоловіком. Він сказав, що це була підозра, так, оскільки він не повноважена особа, сенсу спілкуватися з спілкуванням. Я вже сказав, поставіться. Будь ласка, якщо є нове питання. Я тебе зараз попередити, якщо ви його приймете. Слідуючий раз, дуже дякую. Доброго дня. А що це за картина, як її кличуть? Так? Як? А ви не можете сказати? Я прийшов допомагати сюди. Воруют картину!
Покажіть картини, що Петру Олексійовичу понадобиться. Вони дійсно покликали по картинах, зараз же кажуть, що мова йде не про картини. Ви так художниця виглядите. Как кто? Художниця. Кто? Художник. А, яка? Кто кто? Картины. Три медведя ухватила и несет. Руки художественные испачкали, да? У вас красивый такой этот. Украшение такое. А из чего это оно такое? Кость, да? Мамонта или слона? Ну, красивое, обращает внимание. Оно полностью с кости или вставочки? Красивое. А ну стань еще с космонавтами, тесо. Одурительно, космонавт этот. Я, если бы мне подарили эту картину, ой, расклеилась, я бы дома подклеил. Я тебе придумаю что-то. Космонавта я бы себе взял вот это домой бы. Прикольный такой. Не стоит ничего себе брать. Не, я уж не претендую. Вам еще понадобится мне. Уходите уже, да?